І так, п'ятий, не юбілейний, звичайний випуск нашого серіалу. Ми починаємо. Рибіт. А чому ти червоний? Я червоний чого? Не відео. Мабуть, зварився, а ти що таке синє? Тобто ти у холодній воді. А, ну без скоку я тут давай. Зараз ми тебе так само доварим. Ні. Come on, baby. Бобі Дрейпер, здається, я Железний чоловік. Хуч. Железний чоловік і Бобі Дрейпер. Що ти робиш? Ти вмираєш? А, добре. Ухваляю. Дякую. Ти. Що? Що я? Дякую. Шут. Все. Я перша. А ти другий. Або синій. Або синій. Я червоний? Так. Я червоний. Рішення. Буль-буль-буль. Мяу. Треба йти. Чекай. Ти чула, що сказав капітан? Там нечто треба, да? Чоловецтво. Конець чоловецтва. І... Що, дякую за стрім. Коли кінчанець чоловіцтва, то тоді все, я захочу. Дякую за стрім. Все, покой. Давай, покой. Жартую. Леді. Переглотай Мені давай. треба твоє шкодування. Аліна, треба Ах ти ж. вибратися. І мені твій довір не потрібний. О, А мені потрібний твій. твоя любов. Не все тюлі виберуться. How to skip it? Хей. Треба скипити. Ким скипити? Можемо скипнути, коли хочеш. Давай. А хоча ні. Для глядача. Мой тата схворив. О, Я почала писати, тому що це був спосіб забить час, отчуть себе поменьше. И что Рейда-то про финансовую ситуацию указали? Что сказать? мені шкода твого тату. Медицина дорого коштує. Blaze away. А такі треба гроші Погнали. для гетага. Тата хворає. Что, уже Blaze away? Так. Не, почекай. Ти перший. Я другая. Шлюп. Слюп. А. Пухать. А. Пухи. Так, мы спрытно прошли, куда дали. Хыть. А! Будь осторожным! Яны, это... Ай. Ну чому я помираю? Чому я... Криворукая. Потому что ты А мне! Не кричи. Алло! О, где ты? Где? Боже, Ой, тебя сгубил. Не кричи, Калинос. Бульк. А, ты Блинчики! Ты синий блинчик? Слухай, а каб ты была зеленая, то тады б гэта Тогда бы былі это было брехано. каляды ці піянеры. Так я и так уже... Ай! О, ты пионер! Нет, ты... Коли б ти був зелений і червоний, то тоді б ти був калядний ельф. Так, чекай, мне тут складана, я тут гэта... Ельф люблю. А! А, вот я! Всё, треба сісти нормально. Ладно. Я тогда с тобой. Чекай, не кричи. Я с тобой. Иди Я тебя буду провожать. дарма. Что я тебя буду провожать? Ага. Мужики неаккуратно. А куда я? Куда я скачу, боже? Где ты? А, вот что. Да, блин. Да блин. Да ж...
Максим, Давай разом. іди вже. This is not fair. Акуль. Ага. Неге. На тобі. У одну. Ой. Пошли у одну. Не У пошел одну. одну. А я хочу. Отримала? Як углі тут целиться? Ніяк. Тут нема прицелу. Шкода. Та-та-да. А это кто? Людзики рыж. О, кто кликает так гучно? Кататься. Это не ты Цаца кликаешь так кататься. гучно? Ты не ты кликаешь? Вау. Кататься. Цацаца. Ца-ца-ца-ца-ца-ца-ца-ца-ца. Ца-ца-ца-ца-ца. Ну, так смешно. Ца. Ну, поехали. Уля. Не попались. Уи. Сюда. Пакули. Ладно. Давай. Во. Я хочу кататься. помыться. Не помыла еще. А там еще никто не... Я хотела поплавать. Там подшвары стреляют. Во, можно А! Я поспел. Малайцина. О. Капуцино. Малайцино капуцино. А, вонь. Ми Ще почати. Чому я такі... Твоя черга. Не треба було. Треба було. Бзик. Уїхали. Гуляля. Гуля, да? Так, стой, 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 не Мало лети. ключа трохи. Гляди, Марс. Кікім. Я Бобі Дрейк. Давай шарик. Шарик. Шарик? О! Шмарик. О! Уже не треба. А, треба. Давай, давай. Шмяк. Скажи, мой зайчик. Чисни Я давай. тобі не Бей зайчик, по я столе. тобі жабка. Я забацька. Щаба, не бей по столе. Я не бігу. Lock and load. Зої. З мезозої. Каратей, ось наш план. Направо. Сюди? Ну. І тепер біть його! м, Все, я зрозуміла як. Нам треба стати у те поле, коли, ну, там Тобі, кружок. тобі стати синє. Я статистську. Ну, І б'єм. Ай. чекай, Не Марс. помр, не помр, не помр. Чекай. Сюди! Сюди! О, Шмяк. І... А, треба синій! ма. Синю. Ню. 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 Нормаль, тепер... Чекаємо. Ой. Ну, Вибач. Я. А. Все, я зрозуміла, як тут бігати. Ай. А, так треба червоне? Окей. таке червоне. А, ось це. Едьте, ну. Що? Ух. Бздиш. Слухай, ми спритні. Нова зброя. Зброя. Де? Вони зараз будуть те саме бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла. Ну так. Бла-бла-бла. Зоя, чепись. Обкоснись от меня, длее, синяя. Квак. А еще давай пропустим. Ні, Давай. для глядачів історія. Бля-бля.
Ладно, давай скипай. Не цікаво. Remarkable that when arranged in just the right order, words Ти have скіпай. power to change the world. Тільки разом можемо. Not really into changing. Ну, класно. Ну, так, відомо. Так, а що? Що робити? Так я ж нажимаю ЛТ. О! Ах, это твое. Ого! Почекай! Ну, дякую. Добре. Може, ще вище? Ну, добре. Давай. Давай, моя тигранятка. Скачи у круг. Ага. О. А, я пойду, як ти, Пакуль. як дорослий. Все. Тут не жейкаль, ласка. Все, не дякую. Добре, йди далі, одна. Добре. Бывай. Не. Не жей, кажу. Так ты ж скачешь, у тебя есть еще и рывок. Я не такая спритная, тобі здається. Давай! Не дам. Ах ты ж. Бывай! Стреляй давай. Шмяк. Оу, він зелений. Червоний. А ты хоть Червоно-зелений. Коляды. Зеленишь. Ты стреляешь. На. А, нам треба бути готовим ще ЛТ. Тепер моя черга. Легко. Все. Так. Ну і все. Ти мені не чекаєш. А, Покрутила. ой, Не кричи. Стой. Так, що тут? На. Що тут далі? Да блин. Так, червоне. Червоних. Червона твоя. Ти знаєш, мене в полі. Ай. Тута. Воєнний колір міняють, ну. Привет. Щиби, щиби, щиби. Ой. Лукаут. Бил. Один знищений. Він не червоніє. Ось Мінус так. 2. Є ще. Червоний. Все. Ай. Все добре. Все. Бзяк-бзяк. Так. У тебе там ще добре, зайчик? Я Зоя з Мезозоя. То буке зайчик. З Ну, я Мезозайчик. про це і сказав. Не за зайчик. Кікем. Кікем. Шмяк. Ну, гэтыя бомбы трэба правальваць. Ай. Ага. Хутчэй наперад. Ай, добегаўся. Доскакаўся, зайчик мой. Куды ты мяне? Вибач. Я без концесію. Да, Чаплін. Шаплін. Куди ти бомбиш? Так, стріляємо. Схутка. Ай. Я не поспів. І я. Ну то зрозуміло. Добре, нам треба хутчэй наперад. Хутчэй наперад, кажу.
Ой. Ну що ти робиш? Що ти робиш? Худший наперед. Я зайчик, смейся, зайчик. Зайчик з мізозайчик. Мне под ноги не треба, коли ласочка мізозаїть. Стой! Шмяк. Все? Чи ні? Опошній. Ой. О, все. Блинчики. Фу на тебе. Без меня идешь. Я ще тут Ну посяду. фу на тебе, ну мне. Я посяду тут и посмеюсь из тебя. Фу на тебе. Шмяк. Фу на тебе, ну я хотела б разом. За ручки взявшийся, правда? Одночасово. Ні, я назад, я Все, вже я не смог. покрутилася. Добре. Фу, все. Я хутко за гэта буду плакать. Або мы стрим гэта заканчиваем. Або мы гэта ўсё робім разам. Або мы гэта ўсё робім разам І так робимо. і адначасова. Або мы заканчиваем стрим. А ты заўсёды лезешь наперад. О! Что? Тут. А! Божечки. Став кропку. Не кричи на меня. Утка! А чё я роблю? Куда ты поехала без меня теперь? Я женщина. Так, червоные. Червоных. Минус. Меня как-то бесит. А меня это забивает. Я забила одного, и он забил меня. Все. Круто. Так, хто там перший? Я! Знов? Ну так. Раз, два. Погнали. Открывай! Возила! Ой. Давай. По центру трепа. Не коли... Не чукай меня. Мазила. Меня это бесит. Що, ти Ты перший? перший! Я перший? Ты! Подъезжай. Ты перший! Под- Давай! Да боже! Леди, подойди до меня. Отъедь узад. Доедь до меня. Не, куда? Ну, Передо что- мной. Не кричи, что Передо ты мной. хочешь? Передо Так, и мной что? стань. Став. И заперил. Не треба. До меня ближе. Ближе до меня. Мы стукнемся. И что? И разлетимся. И идем на перил. Все, пошли. Открывай давай, Мазила. Дякуй. Давай хутко. Ну так давай хутко, ты под центры цель. Угу, дякую. Худшей! Мазила. Я не натиснул подзорвать. Утка! Утка!
Хрутка. Я нават хутчэй за цябе гэта роблю. Хутка, смачно. А! Шмяк. Стоп. Стой. Не, Стой. не, Стой. не. Погнали, мой синенький Не, ну я не хочу. висячок. Тебе не шивать теперь. Не. Чекай. Ось так. Я не синяк. А-а-а. Да, Боже. что ты в курсе, что синяк это синий и як, а я синяя. И як тут шмякаться. Боже. А який тут як? Як? Шмяк О! и квак. Я поспела. Я побегла, все, пробач. Я не Фу могу тебе. спиниться. Фу на тебе. Тут дюрки, я их боюсь. Вот камня будешь бояться. А! Фу на тебе. Все, мы завершаем стрим. Ой, Это жартик уже был. блин, нам ні. треба одночасово гэта ўсё рабіць. Не треба нам это жартик. Трэба! Або мы ўсё гэта робім разам, або не. Ну, тут мы зрабілі разом, ну. Мы не зрабілі разам. Ну, не спинись. Таму фу на цябе. Хлопці гайдаться уже давай. Юрки, І що? и все. Я їх навіть не боюся. Ну, а я не тебе. Ну, какая ты спрытная, погляди. Я просто можу перетисти. І все. Sayonara. Саке. Сайонара, неудачники. Пошли. А, протяг. Турка! А? Угли бульбалка. Ай-яй-яй! Бульбалька. Бульбуль. Ай-яй-яй! Бульк. О! Ладно, я Бульба! на тебе больше Бульба. не буду крутиться. Ну, Почекай, крутись. давай оглядим тут все. Давай. Я хочу поглядеть. Блин, тут походу... Ну, Гляди, из ліхтаров нечто. памкин. Сейчас пошли в бульбальку. Бульбульку. Булькаем. Буль. Ховаемся в бульбу. Мы мексикану. Мексиканки. Так. Это некая арабская ночь. Что Знов. за... Чому на в джинсах? А, это усходние каски, а джинсы турецкие. Зрозуміло. Yes. Что, боишься? Я? Боюсь? Конечно, боюсь. Я перший. Я перший. Я перший. Хо-хо, я перший. Ці-ні. А! Ой-ой! А куди да? А! Yes. О! Sayonara, sucker. Сайонара, неудачники. Оу, Пакуль. давай. А. Телефонные проводы. Ой, тут треба летать? Ага. Я не умею летать. Я так сама. Як тут лет? Ай, наоборот, на... Тут летать наоборот знову, ну. Божечки, это ніяк страшно. Кривдно. А я... Фу на тебе. Йой, ну. Фу на тебе. Ой.
Наадварот. Лево-право правильно, а гэта наадварот. О, нічого такого. Ну, праз кольцы, ну калі ласка. Ну, я пойду Себе. помру тады, добра. Я пойду помирать. И ты все равно там уже опынешься. Ну, добра, яшчэ палятаю. У кольцы, у кольцы. Да тут не было кольцев. Фу Ну, не на было. тебе. А тут наверх. Не Наверх буду кольца. ничего робить. Потому что ты и так там. Я не могу спынить это. Где ты там? Боже, далей. А! Ай-ой! Я не долетаю. Я не долечу. Чи долечу? Що протяг? Не. Ніколи я гэтага не пройду, і ты не пройдзеш. Давай паспрабуй. І мне не атрымоўваецца так само, як у цябе. У левае кольцо трэба неяк патрапіць. Хе-хе. What took you so long, huh? Ты где была? Yeah. What? That was fun. Let's get out of here. Не, не было Hey, гэта фан. cool. Ой. Киберпанк. Another side story, Киберпанк. Steve. Good. Now, let's get back to our mission. Тут нет полегче. Оу. That defense system sure is getting annoyed. Let's annoy it some more. Оу. Бывай. Find the gap. А! Ну во што ты яго ще допустила? Угу. Угу. Тут. А, і що? І як тут? Куди? Так однольковая дорога, там і там. Ну, а мне?
Ай. Дякую, таточка. Я... Теперь я не могу. Можешь. Дякую. Не могу. Можешь. Не! А як ти туди те саме? Ну як ти відкриєш, я кину. Ну погнали. Угу. Висока? Добре, ще разок. Ну, все добре. Що ти погодиш? Never a good color on rain, is it? Nope. Don't get wet. А? Утка. Куди? Далей. Не! Тебе Не? расплавить. А що тоді? Утка! Тут ховаться? А, ховаться. Так. Ховаемся. Куди? Направо, налево? Ну, куди ти? Классно. Блін. І що? И еще. І як? Ну все, нас замкнуло. А, я наміняються. Давай виходь. Утка! Спокійно, я все бачу. Дякую. Я не... Утка! Ну, я не поспел. Классно. Мы никуда не выходим. М? Мы никуда не выходим. Як скажеш. Утка! Єсть. Сюди! Сюди? Почекай! Ай. Не виходь тоді просто, ну. Бамц. Чекаємо. Напружений момент. Біжи, Лола. Я не Лола. А, Зоя. Алиса! Бай! Нечто Малыш. поздновато я это зробив. Ну і Тепер я. нічого не поміняється. Чекаємо.
Біжи! Лола. Утка! Ось ну ти худшення маєш. А я! Ладно, я маленький перепинчик. Ні, чекай. Так, Добре. Ну що далі? зараз Яна поміняється, і ти хутка прийдеш на мене. Іди! Хутка! Хучай! Біжи, мой котик, біжи! Ай, а я, Хучай! а я. Вибач, Що це з мене? Яна зараз зміниться? Давай! Ай! Що, я зрозуміла Ай, як. треба стояти. Я зрозуміла як. Хутка! Ні, не зараз! Ні! Ні! Откривай. Куди? Ні! Ой, куди я? Ні. Чекаємо. Міняється. Хутка! О! Хорой. Вибачте. Барабос. Що? Що? Барабос. Actually, this super soldier thing is kind of gross on me. You don't have to be nice. Let's move now. Ой-ой. Мяу-мяу-мяу. Ой-ой. Чекай, дай я сяду. Пакуль. What do you think Raider is up to now? Well, Ew. when negotiations fail, Шмяк. war usually А де ти? right. Во! Let's hope that Зрозуміла як. can always Та-та. hope. Позвольте эту сделку. Теперь на наступную. Ой, Хутка. чекай! Я зрозуміла як. А Тобто мені я треба кинути? роблю дюрку посередині, так? Давай, а потім Потім я. ти робиш. І ми так хутко прилетаємо. Хутко! Ні. не успели. Спочатку ти, потім скотчем, потім я. Раз. Два. Раз. Ти не Та я не поспієш. поспів. Все, я зрозуміла. Нам треба вельми. А, Не так. я коли лечу, не можу кинути эту штуку. Тоді давай, як ми вже працювали. Угу. Ось так. О, Мой план. ми команда. Ти блямбу покинула. Почекайте. Почекай! Ні! Куди? Шмяк. Злий. Это моя книжка. О! Ага. Ага. Ось так? Ні, не так. Нечто не то робимо. Може, нещо треба включити? Давай поспробуємо нижнє одночасово. І... Раз, два, три! А Угу. може їх стрільнуть? Давай ще раз поспробуємо. Ні, не працює. А може їх усі одночасово треба сплюснути? Ні. Дві ось так ось. Бачиш, вони злучаються. Мені треба своє злучити, напевно. Ну, встав. Занадто мало часу. О! На центр. It's okay. Блін. 3, Раз. 4. А. О. You're such a clever dad. Ну Ду-ду-ду-ду-ду-ду. там вони ж то Їх є. треба move. А як їх? Ну? А ось так. Що? Як? Що? Подзорвав. Ах ти ж. Какуль. Давай.
А я! Треба з одної на другую. З одної ноги на другу? Угу. Шмяк. Оп. Давай до меня. А тут що? О! Плясь. Не, нема плясь. А, я не рухаються, боже. Я чекаю. Чекай. Ладно, я на тебе больше. Давай, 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 давай. Низкоголь. Молодчина. И не рейн. А. Ва. А, Вот. я подумала, что это ракета. Ну, не что такое. Actually, quite impressive, Mia. Bit grim, but still. Hey, Zoe. Эй, Зоя, I was thinking about something you said. Oh yeah. ты мне не подобаешься. Always put a bit of yourself into what you do. Не вогля, иди забейся. Do you really believe that? I do. And no matter how hard we try to hide it, something always seeps through. That's the beauty of it. Ладно. You seem to be going through a Ну, слухай, ну тут я не говорить про своє, про інше. Ну, What do you mean? Я просто хочу Second послушать. guessed Raider and Ну, stumbled into послухай. my simulation. Бзяпзяк. Let's just say Blah, that blah, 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 I've seen blah, enough blah, blah, medical blah, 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 stuff blah, blah, blah. and people being wired into machines for a lifetime. Буль-буль. I'm glad you came into mine and gave us a chance to fight for our Hmm? ideas. ну не шумі, не розказує про то. Класс. Ось. И что это? Боже. Ой. 2? Я на одного, ты на другого. Ай. Я померла. Ще Нам поміряй. треба одночасово. Добре, мені лівий, А тобі назад? правий. Да блин, назад нельзя. Скачи, коник. Скачи, зайчик. Зайчик, скачи. Все, все. Это босс вертолет черговий. От ти, Ай! ти чому? Чи його предмети атаки? Один есть. Мінус. А! Щось зараз. Ну! Я Всё. мазила. Шмяк. Мазіло, тормозіло. Nice Ага. shooting, Zoe. Добре стріляєш, Зоя. Дякую. Хоч ти з місця Зоя. Okay, let's go. Шмяк. Ох! Это некий снова. замана лифт. Рули! А! Я померла. А я відкрив. Добре. А, ну... А я! А. Ну, ти бігай, там що відкрите? Я знову зараз почну плакати. Направо, наліво. Я зараз за тебе уже почну Не плакати. скачи. Ну, На стіночку. На стінку. На я стінку от кажу. знову почну плакати. Не треба. Треба. Не треба. Тому що ти мене знову не чекаєш. Чекаю. Ні. Вон стою, чекаю. Ну, ми повинні усіх це разом робити. Ну так, ну ти коли вже Одночасово. полетів, то як? Ну. We got it. Ой, Малпай. малпа, я боюсь. А я! М. А далі куди? А, наверх. Папі. Ай-яй!
вообще. Ну и кто тут малпа? Все, давай сюда. On your toes, Zoe. This part is quite dangerous. Раз, два. Everything has been dangerous so Три. far, Theo. Ну! Ага. А, я зрозуміла. Два рази зробіть так. Іди сюди, стань. Куди ти без мене? А, тут треба. Що тут треба? А що тут треба? Во! Броботинь! Клас. Ба. Чи... А гэта уже некая Алита? Ты ж не глядел такое кино, правда? Ні. Сюди. Шмяк. Я не такі хуткі! Тут треба повіснути. Все. Я тут. А я не хефі. Бий. Бай. Вони ще стріляються. Ай-яй-яй. Не-не-не-не-не-не. Не-не-не. До меня. Так. Ау. Сейчас ждала. И треба остановиться на них. Утка. Только. Ага. О, я на краю. Давай я тебя проведу. Да не, я зависнула. Вон червоний. Я зависнула! Ну, Жоня. Почекай. давай я тебе проведу. Почекай. Давай я. Давай я. А давай мы сами по себе. Почекай, не! Ну, так, Почекай. повесьте. Стой на месте. Стою. Так иди еще в бок, там стреляют. Ну, ось так. А ты? Зараз поспею, не переживай. Іще, синий. І до мене. Свою. Чому тут живе моя? Иди скачи, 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 мой зайчик. Ось так. Ну и все. Не вельми разумный, конечно. Ай. И что я тут буду робить теперь? Я тут буду жить теперь, тебе что? Так. Я боюсь, я выше не. Покуль. Скачи мой зайчик. Давай, Саша, синий. Тафли. Синий зайчик. Синяя зая. Синий... Шмяк. Я не вельми добре у стрілянні. Кого ты выпустил это? Пупсиков? Так. Ай! Ай, мне! Да чому? А тебе нічого. Шмяк. А! А. Ой! О! Ай-ой! Іди сюди. Ага, с задовольнением, только я... І ляці собі. Мой коник. Ай! Боже, Чаплин. я дренная леталка. Чаплін. А як тут летать? Гойс? Давай на трамполін. Трамполін. Трамполайн? Угу.
А чому я? Ну, тому що тут. Я боюсь. На тебе. І... А я. А ти там будеш жити? Ах ти ж. Чекай, зараз Ні, ну тобі серйозно, відкрию. тато. Тмяу, Я тмяу. відкрию тобі зараз, не переживай. Тмяу, мяу, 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 мяу. Паркур! Маркур. Ти до мене? До мене! До мене! Да не ти до мене, ти до мене. Ти до мене! Я тобі відкрию. Я на червоне. Так ось сюди, ось іди. Прям таки до мене, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене. Як я до тебе дойду отсюль, погляди де. Ти на... Повернися налево! Ну і... Так, Ну... Тобі треба наверх, я тобі ось так бумц відкрию. як это наверх? Я не могу наверх. Я не могу. Вон лестница. Добре, на лестницу далі. Дали на ящик. Ні. Ні? Ні. Тому ти до мене. А як я до тебе? Мені Ну, вернуться так. назад треба чи що? Ну, Там я не може... доскочу. Раз грети піти... Ну, Знаєш посадку? тут я не доскочу. Я не веду. Может, тобі на лестницу? І я не Вон веду. синє, так ну далей. Про червоне. А, про червоне. Ну-ка, а я тут не докину? Твоє червоне, я не докину. Так, а як тоді? Ну, як тут? Я не веду як. Давай глядіть думать. Може ти вижратився ось сюди, ось і поспробуєш ніяк перескочити, у тебе ж є на перил! Спочатку на перил, потім туди, двойний скачок, ривок. Ну, я не полечу. Ну так. Може я тоді долечу. Давай. Алло, Так и ты не долетишь, у тебя такая так я самая- поспробую. такая я не самая спробовала. отлеглость. Ну так. Ну, Все, я тобі не треба веду. ніяк заскочити на верхні ящики. Бачиш, де ти? Е. Я тобі тоді змогу відкрити. Ага. Я не взриваються. Мне може гэта шчыт. Не, нет. Меня гэта бесіць. Ну там синий, это уже пасля. Я не веду. Не, ну може серйозно ніяк на гэта яшчики. А як? Там нема ніяких шаплялок? Ні. Нічого немає. Я нічого не розумію. Ну як тут? Тут певно Може я треба поспробую було... назад? Треба було тебе... А, мы не можем тебе закинуть. Ну так. Ты стреляешь. Так. Добре, давай вернемся назад. Пам'яті. Як тут? А може ти до мене? Почекай, куди ти? Там же є ось готовсь. Ось готовсь. Ось готовсь. Это у тебя есть, у меня ж нема. Так ти ж можеш по перилу і... Перил? Ну, Перил! Перил! Кирилл! Давай! На перил? Двойний скачок! Ривок! Нічого нема. Йось! Розбігу! Будеш кидати! Далеко. Може тобі з розбігу треба скокнуть? Добре, давай з розбігом. Двойний скачок? Далеко. Ну так.
Crimson, что там написано? Не відаю. Crimson Cobalt. Барвовый кобальт. Так, Може у тебе там нечто есть? може, ну так давай глядеть. Так давай глядеть. Давай. Не, ну погляди там, что у тебя. Что у тебя там? У тебя там. У меня там... Там, где я это всё- ящики. Я там уже все полетел. Так я навіть... Я не бачила. Ось я не бачила. Бачиш, тебе-то вон там червоне, вон там. Ну Я ж так. туди не докину. А, так это ж... Это ж зеленая жижа, и она ж Направо меняє погляди. это. Почекай. Это зеленая жижа, и она меняет это. Ничего не меняй, направо погляди. Ugh. На лестницу залезь. Залез. Погляди налево. Это право. Ну, Ось бачиш ні. тебе? Ще червоне ГТ саме. Ну, вот так. Ты И не шо? откроешь. Это только я открою. Жижа. Жижа ничего не изменяет. Жиши, пиши с литерой. Бачиш, а тут на вот это самое. Не могу кинуть. Шкло. А Не, ну на- мне назад и я не могу. Гляди. А, ты на трамплин не можешь? блин, еще раз. Ну, Ну, это уже не. это не. Обглядывай, что-то там маешь. Ну, ну, колесо ничего тут не могу. Так, я до тебе не докину. Так? Значит, на ящике ты не можешь. Мгм. Натиснуть некую кнопочку у тебя там нема. Мгм, м. Почекай, не! Та ти на що ти робиш? Не роби гэта, О, не треба. Шапляй! А, скажи. Давай, А, ще зрозуміла. пропускаю. Так, тебе треба пропустить твою штуку. Почекай. Ось. Няся! Так повернися, там эта бомба, ну! Подрывай! Ну, потерпала і що? Ты меня бачишь? Я бачу. Ну, так я не Все, давай. бачу. Шапляй и подрывай. Алло! Мені Алло. треба проход. Куди? Куди? Что, куды? Куди ти понес? Наляпи под подрывну. До бошки, гляди що. Все. Ага. Мгм. Так ось, попереджувай, я тебе відкрию проход. Так а ти не можеш побачити? Не, я ж не бачу в эту штуку. Раз, два, три. Футка! Ти хоч ще не можеш. Угу. Давай! Угу. Взрывай. Есть. Заходь. Да почекай. Давай. Ну, теперь мы снова в посадку. Вось. Я усё. Я усё. Ты все? Так. Тебе треба тільки. Чи ти вже збив? Я все На трамплін! Трамплін!
Трамполайн. Блин, Добре. наверх. Наверх! Ось так. Видите? А. Стрельнуть. И? Уверх! Уверх стрельнуть! А! Шмяк. Hello, Mr. Hello. Fancy Pants. Ну так, штаны у меня модные, червоные. Пошли. А, какуля! Какуля! Куля, какуля! Где ты, какуля? А що Какуля! сюди? Какуля! Пошли. Ну добре, що у неї кілька. В томаті. О, тут буде босс. Шмяк. А, я поки що поболтаюся. Тут буде босс. Блюз. Тебе А може і не буде. буде? У. Так, тут буде босс. І Тут які буде вельми босс. класні. Тут навіть можна послізгати. Послізгать. А, слізганіна буде. Так, добре. Все, йди на позицію і зробимо перепиночок перед боссом. Да блін. Шмяк. Это не твоя позиция. Иди на свою... На щеняк иди. Шмяк. Не, это буде апошний босс на сьогодні. Не, Поша, ну не. Все, чекай. Это только один босс. Да это может ты сказал, А. что мы робим Тихо. стрим, да какие хочу. Выбор, что я перебиваю тебя. Тихо. Тут запуск тебе, а не меня. Это я стреляю. А там ты стреляешь, так? Все, я на Всё. позиции. Так, а так, гляди, перепиночок. гляди, вон там, бачиш? Так. Это мое. Почекай, а може на усяляки ми там свої бомби, але їх не будемо підривати? Гляди сюди. Коли там гэтае поле, табе трэба стаць на трамплін, на мой. Я павінен цябе запусціць і адключыць табе. Але на забить усяляки... Чекай. Ты слухаеш, што я говорю? Так, я слухаю. Ты Всё, робіш тое ж самае з адваротнага боку. Все, туди на усяляки свою бомбу. На усяляки свою бомбу посередині. Посередині бомбу. Я про то, Бухетую. і ми будем Короче, я ее уже поставила. запускаться. Я ее уже Добре, поставила. все. Ну, кого запускаем? Тебе? Иди становись. Так я стала. Ты не там стала. Ну ладно, почекай. Уи. И уи. Уи. Готова? Потім ти хутенько 3, свою 2, 1. Узивай! Дякую. Ты не долетела, чи что? Ну, могли це за поздно, ну, Бам. гранату, короче, я зробив. Тому я ще раз граната. Я скажу коли. Зараз! Малечен. А. Бум. А. Теперь я? Ага. Теперь я буду космонавтом. Давай, хочай! Ну, Хочай! Починай. Хочай! Добре. 3, 2, 1. Шмяк. Ух. Бунк. Пакуль. Ай-яй! Ауш. Ось я! Божечки! Ну! Хто это босс. А, його лапці треба. Лапчик. У його лапці йость. Ёсть. Тата! Тут я. Ось так. И он сховал. Ён Лапчик. басенька сховала ножки под себе. Гад. Тікай. Ой, да. Я тут. Тута. До мене. Я не могу до тебе, у меня тут. Давай ты за мной лучше. Тата! Малышин. Ёсть.
Скачи, скачи, гэта зачепы. Якая нога? Любая. За мной давай. Че ты? Збивай андронов. О, нога. Я чу. Чу. Ой, знайшла лапчу. Лапці! Где ты? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну? Да не гэ... Ось так. Живи. Я ще лапчу. Лапча. Там лапча була. Андроны. Шуй. Збиваем дронов. Лапча. Пошел. Андроны. Иди до меня. До меня. Тут лапча твоя. Твоя лапча. Лапча. Да-да, лапча. До меня. Это далеко. Недалеко я. Лучше інакше я сховаю. Не сховая, бомби. Ось так. Шмяк. Ага. О боже, у него на спине теперь. Клас. И там кислотное нечто. Фу. О, Нешта ён дрэннае выпіў. я нечто дрэнное зрабіў так. Выпіў! І з'еў. А як? Як наверх? Трамплін? Трамплін. Да блин, трамплін. Тата, чакай! Тудум-ду-ду-ду-ду. Ну, Амаль! яшчэ. Ты! Цяпер. Блин, мне бегчы до тебе теперь. Не, лепш ты. Все, я бегу уже. Бомби меня. Шмяк. Запускаем. Шмяк. А у меня добра. Ёсть. Ты теперь меня. Давай. Бомби! Мазила! Ну, еще раз ты меня! Ты меня! Блин, Ты! я уже по... Я уже Не! потёк. Не, все, не. Я уже Ты потёк. меня! Не ты меня! Потому что я мазила, ты меня! Утка. Шмю. Ну! Давай. Не, я не буду тебя запускать, потому что я мазила. Не! Шей. Не, я тебя не буду запускать! Слушай, Ты да- меня! Мы робим. Да я мазила! Так что? Да кито, я так само В хочу! наступный раз поспеешь. Не поспею. Я после запуска тебе... Да я не могу ничего забить, но... Запускай меня. Не! Я не буду робить это третий раз. Да блин, ну я мазила! Запустила. Поменялись. Только так. Так я и так мазила, я не могу нават потрапить! Добро. В наступный Так раз и то! потрапишь. Нічого доброго, я не могу потрапить! Ніколи! Все. Теперь сюда скачи. Ты до меня. Не, я не буду вертаться. Я Ну, на а я не месте. буду вертаться до тебя! Тогда мы не переможем этого босса. Ну я и так мазила! Ну так наперед, вечер. Меняемся.
кожен раз міняємося. Чекай, Да худшей! стою, Да там і так уже нема твоей! без розниці. Міняємося. Нас перекидує якраз куди треба. Все, давай сюди. Мо. Що? Він... Тихо, коли ласка. Wild. Now it's getting weird. I agree. Ой-ой. Полегло. Синий. Я не могу потрапить. Спробуй. Да я не могу! Ну, Угу. Теперь Ну, ты. Синий. Да я не могу потрапить! Ну все, стреляй. Стрелянина. Синий. Бежи! А, не бежи. Вали Тут его, вали. же... А, Я это роблю. ну давай. Отрывай ему голову. Отрывай ему голову, девка. Отрывай ему голову. Ну. Не спыняйся. О боже. На залье этой... Чем? Mountain Dew. Это. Теперь мне Oh, захотелось shit. Mountain Dew. О, щит. Боже. Под стенкой. Стреляй, тата, стреляй. Стреляй, червоне, стреляй. Куди ти поплив? Синій. Бульк. Уньон, лови його. Какула! Ой. Синій, ну. Мені кап... Зда. Поцеловаться. Меня это бесит. На... Твоя чара! І он некуди сплив. Буль. Вось он. Я далеко. Я померла, класс. На круглое становися. Да добра. Теперь. Меняем круглые. Оба. Синий. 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 Ну, Да зараз. да заяц. Зайчик мой. Давай, вали его. On top of it. Go, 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 go. Учей! Я спробую. Я не такий хуткий, як ти. У голову не спиняйся. Айо! Динь-динь-динь-динь-динь. Поехали! Чё? Вода! Куди? Боже. Шмяк. Ой, класс! Ой, не.
А, божечки. Валева. Допоможи мені, Господь. А як тут? Я туда не хочу. Можеш чекати, поки він скончиться. Як? Не ведаю. А. А, Ой. ага. Його ж треба ногами доганять. А я не туди. Утка! Я не могу, утка. я- Шей! Шмяк! Єше! Шмякаем. Усьо? А, ні, ні. Не! Шмяк! Уля. Gotta be it, right? А типа, Ви його розшмякали? Can't see anything surviving that. Куди ти? почекай. А, ні, тут нічого нема. Тут нема нічого. Ну що? Назад. Ви його розшмякали? А як назад? Ну так як. Ну, Так, значить далі. Далі тут нічого нема. Нічого нема. Ні. Значить, унутр. Унутр, вон нечто. А. А, лисючка. Я перша! А. Я першу. А я, ну почекайте! Я нічого не роблю, ну. Да не робіть нічого! Що ти робиш на мене? Уж ти знаю сам. Пафни. Карачки, карачки. Вибачка для вас. Качки, качки, качки. Кра-кра-кра-кра-кра. Рибіт, рибіт, рибіт. Whatever it is, I'm sure there's a lot of money involved. Шмяк. A tale as old as Отлично. Ну я мазила. Хлопчики налево, держинки направо. Да, ты я не хлопец. Ты хлопец. Я мертвяк. Що ти стоїш? Треба було хочей. Да, gotta get through these energy walls somehow. Іди стріляй. не подгоняй меня. Помню себе. А. Ага, А. не все ще. А мы про свои. Про своє. Ну, проходим. Ми можемо пройти про своє. Угу. А, блін. Але это А що прикольно. куди? А, ось сюди. Да почекай ты! Ну, стоять на месте не можешь. Могу. Не можешь. Правильно. Плитка шоколадка. Шоколадка. Нас передают. Все, я без них. Нас передали. Передатели. Передали нас. Теперь удаляем отсюль. Тут Что такие техники. Лего. Уля-ля. Оля, куди ти? Я не боюсь, тобі боюсь. А я не. Ну, ще просто... Стой на месте! Да стой ты на месте! Стою на місці.
Тільки поспробуй нечто сказати. І як? Ну, скачи. От сюди. Дякую. Вибач, що я на тебе гаву. О, бульба. Хэллоуін! Хэллоуін! Хэллоуинская бульба? Так. Не, я докладно туди не, коли ласка. Я тебе буду сміятися. Не. Так. О, Ну. ура! Одевай Ура! джинсы. Хі-хі. И что вот? Что ты? Знову таки моя історія. Видри! Стоп, А, ні, стоп. перепини. Конечно. Оля. А, вибач. Ну, ми закінчуємо наш стрім. Дякую. До наступних зустріч. Ставте лайки.